У самым отдаленном кутку пустак стоїть дом невиказного жаху. Маленькая дівчинка, але часом тільки зло може перемогти інше зло. З допомогою медведя-переворотня Хармоні мусить позмагатися со страшенними помагатами Цацагви, каб оборонить свой дом на краї світу. Чудовний день для пікніка. Правда, Фьордж? Фьорджил! Ну і містечко для пікніка, дурні! Стоять, пацук! Зараз отримаєш! Вітаю, Хармоні! Цацагва довірила мені забрати твою безсмертну душу. Нічого особистого. О, Фьорджі, ти самий лепший сябар у світі.